України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі. 54 ракети знищили сьогодні в небі над Україною наші сили оборони. Це попередні дані, повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Росіяни знову обстріляли мирні міста та села України, запустивши 69 ракет Х-101, Х-555 та «Калібри». Ворог атакував з різних напрямків крилатими ракетами повітряного та морського базування з літаків, стратегічної авіації і кораблів. Повітряна тривога лунала на Дніпропетровщині понад 5 годин, але ранок минув без ворожих обстрілів, на відміну від ночі. Окупанти атакували область дронами камікадзе та важкою артилерією. Військові повітряного командування «Схід» приземлили всі 5 шахедів, які рашисти скерували на область. Особливо тривожно було на Нікопольщині. З боку тимчасово окупованого енергодару російські окупанти тричі накрили вогнем Нікополь та Марганецьку громаду. Знову гатили по житлових кварталах. Внаслідок обстрілів пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих. Рік незламності. Таким був 2022 для Дніпропетровщини. На початку року було багатько планів. Планів розвитку. Будувати і осучаснювати школи, садки, лікарні, стадіони, наголошують в обласній військовій адміністрації. Та в лютому з першими вибухами акценти поінакшали. Сили та ресурси спрямували на оборону регіону, підтримку ЗСУ, лікування поранених, допомогу переселенцям та тим, хто пережив окупацію. Про дорогу нескорених, яка веде до перемоги, і якою крокує кожен мешканець області у наступному сюжеті. Знесилена, але не скорена. Дніпропетровщина, як і вся Україна, протистоїть ворогу. З початку великої війни по громадах регіону окупанти випустили понад 300 ракет та 5 тисяч снарядів. Вони гатять, ми стоїмо. Завдяки Збройним силам України, завдяки єднанню всіх гілок влади, ми всі розуміємо, що нога ворога за весь цей період жодного разу не ступала на територію Дніпропетровщини. 200 ліній оборони, 50 кілометрів протитанкових ровів, 3 тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів. На фронт військовим передавали і бронежилети, каски. Поїхали до хлопців 40 автівок та 3 тисячі одиниць спецтранспорту, а ще старлінки та безпілотники. Безпілотники – це фактично очі для армії. Тому що вони допомагають завчасно і своєчасно виявити ворога на достатньо великих відстанях, тим самим допомогти скоригувати ту ж артилерію і, за підсумком, вчасно винищити ворога. У тилу захисників лікували. Для цього державним і обласним коштом, а також за підтримки благодійників і міжнародних донорів, придбали медобладнання – ангіографи, томографи, рентгенапарати. Загалом понад 5 тисячі одиниць. А щоб лікарі могли працювати попри брак світла, забезпечили генераторами. Критична потреба в генераторах, альтернативних джерелах енергопостачання в лікарнях забезпечена. І в разі відключення світла жодна операція чи відділення інтенсивної терапії не залишиться без світла. На випадок відсутності світла у регіоні розгорнули й 360 пунктів незламності. Найбільше їх у Дніпрі та Кривому Розі. У приміщеннях – обігрівачі, вода, аптечки. Вони потрібні, тому що люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони. Ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум. Теплоту Дніпропетровщини відчули крізь відстань і інші регіони. Ті, які найбільше постраждали від рашистів. Від Донеччини до Чернігівщини наша область доправила понад 1,5 мільйона продуктових наборів, а на деокуповану Херсонщину – 116 тонн харчів та будматеріали. Тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі, тому ми використаємо гідно. На економіку перемоги не втомлюється працювати бізнес, а зерновий фронт тримали аграрії. Вперше за роки незалежності України вони орали, сіяли та жнивували під сиренами, вибухами і обстрілами. Та попри це зібрали 3 мільйони тонн зернових. Запевняють, область буде з хлібом. Наш народ, він, як казати, він ніколи не любив пана, щоб хтось хазяйнував на нашій землі, тому що
Ми самі хазяїни. Діджитал – ще один фронт, який тримає Дніпропетровщина. Попри війну, громади області впроваджували цифрові рішення, нові технології та розширювали перелік є-послуг. Сервіси робили доступними та простими. Дніпропетровщина залишається вже другий рік поспіль лідером цифровізації серед інших регіонів України. І на сьогодні ми маємо вже 194 працюючих точки, де наші мешканці можуть прийти та отримати весь перелік адміністративних послуг. Надали близько 1 мільйона послуг для наших мешканців. Цей показник, він трошки більше, ніж показник минулого року. Це зумовлено тим, що наша область одна з передових областей, яка прийняла найбільшу кількість переселенців. Понад 370 тисяч переселенців. Саме стільки, за офіційними даними, прихистила Дніпропетровська область. У кожній територіальній громаді нашої області були створені центри допомоги, шелтери, гуманітарні хаби. Вони допомагали з житлом, надавали гуманітарну допомогу. Цього року нові мешканці області отримали від держави більше 6 мільярдів гривень державної допомоги. Людям допомогали і житлом, надавали меддопомогу та працевлаштовували. Новий город, новий трамвай, новий маршрут. Нервничала, ну нічого. Отработала, понравилось. Зараз довольна. Помагали, віднеслись хорошо. До того ж, з палаючих територій релокувалися практично 80 підприємств. На Дніпропетровщині почали нове життя. Приїхали в Дніпро, тепер тут і працюємо, і сім'я в більш-менш відносній безпеці. І робота, і економіка країни піднімається, і дітям є що кушати. Економіка не повинна стояти, економіка повинна допомагати армії. В Краматорську у нас була робота і були закази, але немає логістики. Ніхто не хотів к нам їхати, ні привозити метал, ні увозити готові ізделі. А ще війна не перешкоджає українцям ставати батьками. У 2022-му в області народилося більш ніж 13 тисяч малюків. На них чекає життя під мирним українським небом. ЗСУ для цього докладають максимум зусиль. Аби 2023-й став роком перемоги, бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Пункти незламності працюватимуть навіть за цілковитої темряви. Про це повідомив черговий по місту директор департаменту соцполітики Едуард Підлубний. У точках обігріву є генератори, аптечки, запас води, гарячий чай та кава. Також всі обладнані куточками для дітей та кімнатами для мам з немовлятами. На територіях пунктів є й кілька ярусні печі, тож у разі потреби в них можна ще й приготувати їжу. Крім цього, нині у 4 відділеннях терцентрів тривають ремонти. Всі вони вже на завершальній стадії, там розміщуватимуть переселенців. Ми вже котрий раз інспектуємо пункти незламності, які засновані на базі закладів соціального захисту. У нас таких 6 пунктів незламності і 3 пункти обігріву. Всі наші заклади, і цей в тому числі, забезпечений гарячим чаєм, який працює від генератора, як вони цілком забезпечують потребу людей, яких тут буває в день порядка 25-30 чоловік, а в критичні дні це до 100 і більше людей. Дніпро продовжує піклуватись і про вразливих містян. Всі підопічні терцентрів забезпечені продуктами, водою, свічками, ліхтариками. А Центральне управління соцзахисту, де статус ВПО наразі отримали 78 тисяч українців, обладнали електростанціями. Вони зможуть живити 5 комп'ютерів під час знеструмлення. Тож спеціалісти навіть у темряві прийматимуть переселенців. Клас безпеки з'явився в одному з ліцеїв Солонянського району. Там школярі зможуть познайомитися з буднями ДСНСників, вивчити правила самозахисту та дізнатися, як можна себе врятувати за надзвичайних обставин. У класі як теоретичні, так і практичні матеріали та обладнання з правил безпеки життєдіяльності. Перший урок для ліцеїстів рятувальники провели в ігровій формі. Завітав до дітей і пожежний бобер. На занятті учням показали й оснащення сучасного пожежно-рятувального автомобіля. Мережу таких кімнат створюють у школах по всій Дніпропетровщині. Нагадаємо, клас безпеки – це всеукраїнський проєкт. Його мета – вивчення правил пожежної та мінної безпеки, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, навчання до медичної допомоги. Проєкт реалізують за підтримки Міністерства освіти. Може виглядати граната, міна, патрони. Ні в якому разі не брати до рук невідомі предмети.
На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.